комунальні, житлово-комунальні потреби, газ використовується власного видобутку з високим рівнем рентабельності. Тобто видобуток власного газу в Україні не є збитковим. А мова йде в цілому про наближення ціни споживання газу до, я сказав би так, європейських цін. Ми це будемо робити, але з часом. Спочатку нам треба трошки на крок йти вперед по наближенню соціальних стандартів до Європи, тобто забезпечення пенсій, соціальних виплат і заробітних плат. І поступово буде збільшуватись і ця ціна. Дякую.